Yeah. Васику. Ось де ти. А ми гукаємо, а ти мовчиш. Думаємо, де ж то наш Івасик гарнесенький подівся. А ти не кажеш слова. А ми на базарі були, на гостинця надибали. Ходімо до нас, поїси. Ну, давай. Давай, вставай. Ось так. Помалу. Остинчика. Підемо, так? Потроху. А ми гукали. А тебе нема. Дуже злякався. Де ж то так? І Васик подівся. Ну, не бійся, дурненький. Ну, як навіщо тобі життя таке, га? І Миколка пішов звідси. Ви на небі, Янголятка, там... І зустрінетесь, ну. На дзиглих ставай, здихля. Таточку! Ану, відчиняй, Юхино! Дитина! Ви що там робите? Ви яким це м'ятом на базарі вчора торгували? Нам усе Шмірко розповів. Ану, відчиняй, суку, бо зараз двері виб'ємо. Якове! Що? Що? А йди до сюди! Я там у купі ганчір'я знайшов корзину, а в ній щось схоже на дитячу голову. Згнила майже повністю. Ось дивись. Настя, її це стрічка. А ми ж попошукали. Ну, мать вашу, як вас тільки земля носить! Якове! Тримати! Чого дзвонив? Та ось, людожерство. Розберемось. Якби не завадили, то вже наїлася б до сходчу. Людика! Пожалійте, Христа ради. Не могла дивитися, як дитина конає. Кровиночка ж таки. Ну, з нами робіть, що хочете. А дитину заберіть хто до себе. Ну, не беріть гріх на душу, а? Не треба воно нам. Якщо вже воно попробувало людятини, то нікому воно не треба. Забери! Люди добрі! Заберіть гріх на душу! Не можна дивитися! Людожерство набуло масових розмірів. Майже в кожній селі отакі от історії. Є секретний наказ.
всі факти канібалізму вилучати з судів і передавати ОДПУ. І щоб ніяких чуток, щоб паніки та розмов не було. Зрозумів? Відповідаєш за це перед партією. Ясно, товаришу Перкін.